9 лет, Настя. Да, попроси у нее другого. Ось так розпочинається практичне заняття з каністерапії з дітлахами в волонтерському хабі. Спеціально навчений пес Євсей знайомиться з новими друзями. Каністерапія – це практична методика лікування і реабілітації з використанням собак, розповідає психологиня, каністерапевтка та голова громадської організації «Доктор Дог» Олена Сердюк. Це Євсей, мисливський спанієль. Нам вчора виповнилося 5 років. Він 6 місяців навчався каністерапії. Нас навчала німецька організація GIZ, навчала в проєкті «Терапевтичні собаки для України». Це сертифікована собака. Це собака, яка вже 4 роки працює з дітьми. Діти з тимчасово окупованих територій навчилися годувати та доглядати за собакою, провели умовне тренування для Євсія, а згодом прикрасили його різнокольоровими прищіпками. Дождик, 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 дождик! Молодець! З того моменту, коли Євсей з'являється на майданчику, з'являються посмішки, з'являється бажання, цікавість. І діти виходять з нашого майданчика вже зовсім іншими. Дитина не плаче, не переживає, з дітками грається, не сам. Не звертає уваги, що відбувається в даній ситуації. Йому корисно, він спокійніше себе так чувствує. Студентка педагогічного коледжу Запоріжжя Дар'я Потапова каже, працює тут аніматором з дня відкриття волонтерського хабу. За її словами, працювати із дітьми в умовах війни не складно, але не всі одразу переключаються на групові розваги. Вони бачать велику пряню, вони одразу розуміють, що це пряник з Шрека, їм дуже сильно подобається, вони одразу йдуть на контакт. Але є діти, які дуже бояться, стісняються і одразу йдуть до мами. Поруч із ігровим майданчиком – місце, де працівники міського палацу дитячої та юнацької творчості навчають дітей творчості. Ми робимо ось такі квіточки, в таких от вазончиках. Робили троянди, робили тюльпани. Ми намагаємося зробити так, щоб в них прокинулася уява і прокинулося бажання творити. Ми виготовляємо з діточками отакі маленькі лялечки-обереги. Одна називається «Благодать», а друга називається «Щастя». Благодать, у неї ручки підняті догори, вона просить благодаті для дитини, яку оберігає, і каже: «Духом не занепадай, рук не опускай». А щастячко, в неї довге волосся, щоб у вас завжди була щаслива довга дорога. І гарно, без всяких перепон. Всі майстер-класи – це контакт, це спілкування. Дитина забуває те, що вона бачила, вона робить якісь поробки, вона забирає тоді цю поробку, цей оберег з собою. Всі заняття закінчуються обнімашками. І це дуже важливо для діточок, щоб вони так трошки розслабилися і почували себе комфортно. За словами дитячої аніматорки Дар'ї Потапової, щодня на локації позитиву, в залежності від кількості евакуйованих, буває близько 100 дітей. Какое у вас настроение? Покажите, какое настроение? Вот такое! Новини на Суспільному. Запоріжжя.